Як швидко відремонтувати дороги, відродити промисловість Донбасу та українське село? Кандидати в депутати сьогодні презентували власні програми та радилися із виборцями, на що слід звернути увагу в регіонах. Огляд політичних заяв у нашому циклі «Україна обирає Раду». Програма, якій довіряють громадяни. Вадим Новинський, кандидат у депутати від опозиційного блоку, в Маріуполі представив загалу план розвитку міста та розповів про свої пріоритети в парламенті. Каже, команда мера Вадима Бойченка вже зробила багато чого для містян. Та є що покращувати. Місту необхідні нові університети, лікарні, набережна, а ще багато скверів і парків, які стануть частиною великого екологічного проєкту. Маріуполь, хоч і промислове місто, може стати екологічно чистим. Та завдання номер 1 у парламенті – усіляко сприяти поверненню миру на Донбас. В нашей команде люди, которые каждый день решают насущные проблемы украинцев. Каждый день лицом к лицу. И жители городов им доверяют. Мы хотим мира, хотим возрождения промышленности, экономического развития. И хотим, чтобы деньги, которые зарабатывались в городах и на местах, оставались в городах. Чтобы их не тратили центральные киевские чиновники. Вместе к победе, вместе к миру. Заборонити продаж сільгоспземель іноземцям, а в українців купувати її за ринковою ціною у Державний земельний банк. Олег Ляшко сьогодні на Київщині. Каже, фермери, з якими довелось поспілкуватися, проти відкриття ринку землі. Адже певні не складуть конкуренції іноземцям. Після інвентаризації вільних ділянок землю Олег Ляшко пропонує здавати у пожиттєву оренду фермерам, а на додаток створити для них пільгову систему оподаткування та надавати дешеві кредити. Скільки років ви на фермі працюєте? Ну тут уже 20. 20 років. Що ви скажете за цей продаж земель? Це дуже погано. Продаж землі – це вбити село остаточно. Замість продажу землі корів в село вернути треба, корів. Он корівники нові будуються, а так в кожному селі повинні будуватися. В українських селах повинні корівники будуватися, а не в Польщі на заробітках. І замість продажу землі – це державна політика, відновлення тваринництва. 5 тисяч гривень на корову дотації дати, щоб не була копійчана ціна на молоко. Залучити дешеві закордонні кредити та пришвидшити будівництво якісних доріг в Україні. Лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко підписала меморандум про співпрацю із професійними об'єднаннями транспортників України. Каже, домагатиметься зменшення податкового тиску на транспортну галузь. Нам потрібно залучити і інвесторів, і інвестиції, і кредитні ресурси для того, щоб повністю модернізувати всі транспортні засоби, які має сьогодні Україна, і поставити їх на сучасний ефективний рівень. Тому що ми, Україна, частина всіх європейських комунікацій. Ми частина великого співтовариства транспортників європейського континенту. Люди перестануть полишати маленькі містечка та села, коли там з'являться нові підприємства, а відтак і робочі місця. Переконаний кандидат у народні депутати Борис Колесніков. Він сьогодні з робочою поїздкою на Донеччині. За словами політика, відновлення інфраструктури, зокрема доріг та водогонів, дасть потужний сигнал інвесторам вкладати гроші в Донбас. Це дозволить модернізувати промисловість і виробництво та конкурувати із закордонними компаніями, поки ж українські підприємства у менш вигідних умовах. Сегодня 5 лет, как была подписана экономическая ассоциация с Евросоюзом, которая полностью уничтожила пищевую промышленность Украины и сельское хозяйство. Должна быть свободная конкуренция. Да, должна быть свободная конкуренция. Даже вы обеспечите хотя бы селянам кредиты, такие, как они получают в Польше, по 2,5-3%, еще и государство списывает. Обеспечите мелиорацию, то есть подведите воду, тогда наши садоводы будут действительно в настоящая конкуренция, будет борьба идти только за качество. Уляна Карпенко, сьогодні канал «Україна».